Штраф та тримання під вартою за атовські сувеніри. На Черкащині засудили незаконних торговців зброєю. Влітку спецслужби на Гарячому затримали трьох черкащан, які намагалися збути понад 12 тисяч набоїв до автомата Калашникова та три гранати. На так званому офісі працівники СБУ та військової прокуратури ще знайшли понад тисячу набоїв та готівку сумою у 4,5 тисячі доларів. Усі сувеніри черкащани привезли зі Сходу. Напередодні Соснівський райсуд ухвалив рішення – один торговець відбудеться штрафом у понад 20 тисяч гривень, інший півтора року просидить під вартою. Щодо організатора злочинної групи судовий розгляд ще триває, повідомляє прес-служба СБУ.